На годиннику 14.00. Ви дивитеся новини у студії Сергій Барашевський. Карантин через кір у школі в Рясному. Цю інфекційну хворобу діагностували у 17 дітей. Про це повідомляє прес-служба Львівської міської ради. Усі діти навчалися у школі номер 100. Через це в управлінні освіти вирішили призупинити навчальний процес для учнів двох класів цього навчального закладу. Вимушені канікули у дітей будуть тривати до п'ятниці 16 березня. Також у мерії повідомили, що сьогодні ж медики будуть перевіряти учнів усіх класів у Львові, аби попередити захворюваність на кір. Ремонт вулиці Личаківської обіцяють завершити у липні. Про це повідомила виконувач обов'язків директора ЛКП «Львівавтодор» Роман Познанський. Ремонт вулиці розпочали 25 березня минулого року. Станом на зараз ремонтують відтинок від вулиці Котика до Черемшини. А днями мають прийняти рішення щодо закриття частини від вулиці Черемшини до Долішньої. Наразі ведуться перемовини з перевізниками, які обслуговують автобусні маршрути, що курсують Личаківською. Наймовірніше, громадському транспорту доведеться об'їжджати перекриту ділянку Личаківської через вулицю Зелену або Богданівську. 25 мільйонів за вивіз сміття. Мерія перерахувала субвенцію із загального фонду міського бюджету Львова до обласної скарбниці за вивіз твердих побутових відходів у 2017 році. Про це йдеться у розпорядженні Львівської міської ради. 25 мільйонів – це сума відшкодування перевізникам наданих послуг із вивезення непотребу. Відповідно до ухвали, вивіз триватиме до кінця червня 2019 року. Доступні міста. Сайти міських рад Львівщини адаптовують для незрячих. Вдосконалити сайт допоможе спеціальний веб-чекер, який розробив Інститут інноваційного врядування. Для цього у вікно потрібно ввести електронну адресу сайту для перевірки. Там відображено повний аналіз із помилками та порадами для виправлення. Наразі меморандум про співпрацю із розробниками вже підписали керівники 6 міст України. Це Львів, Червоноград, Яворів, Трускавець, Дрогобич та Борислав. У Львові масово виконали державний гімн України. Сьогодні мешканці міста, учнівська та студентська молодь спільно із громадськими організаціями зібрались на площі Ринок, аби заспівати державний гімн. Так відзначили 153-ю річницю із дня першого виконання державного гімну України. Тисячі вірян спільно молилися під час хресної ходи у Львові. Напередодні у місті традиційно відбулась хресна хода під молитовним проводом монахів Василіан. Участь у ній взяли близько 30 тисяч вірян. Хресна хода вирушила о 15:00 від храму архистратега Михаїла і до пам'ятника праведному митрополиту Андрею. На шляху вірян ситуативно обмежували рух для автотранспорту. На супровід хресної ходи задіяли близько 25 працівників муніципальної дружини. Вже із 8 години ранку вони стежили за тим, аби на вулицях, де проходила хода, не паркували приватний транспорт. Нагадаю, що масова весняна молитва відбувається у Львові щороку у хрестопоклонну неділю, тобто третю неділю Великого посту. Хресна хода розпочалась з вулиці Винниченка, так як завжди, кожного року, під час якої панує дух молитви, роздумів над страстями Христовими. Дух, який заставляє кожну людину задуматись, звідки ми прийшли і куди ми прямуємо. Тут ідуть представники влади, представники навчальних закладів, студенти, монашество, вірні, молодь. Багато людей завжди, зазвичай, як було, так і є завжди. І багато, і погода, яка б не була, чи дощ, чи сніг, дуже багато людей завжди є. Це усі новини на цю годину. Наступний випуск о 17:00. До зустрічі.